Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У росіян була спекотна нічка. 28 жовтня ближче ранку нові потужні вибухи у підмосковній Коломні. БПЛА знову атакував конструкторське бюро. А у Тамбові, як пишуть місцеві ЗМІ, приліт БПЛА по пороховому заводу. Помста за сьогоднішні удари по Києву і так по порядку. У місті Коломна на південному сході Московської області щойно лунали вибухи. Протягом ночі 28 жовтня там було також неспокійно. Про це повідомили російські пабліки та опублікували фото і відео зі стовпом диму. Пропагандистський ресурс РФ «Маш» повідомив, що, за його даними, вибух нібито стався неподалік від конструкторського бюро машинобудування. Пропагандисти істерять, що такого авіанальоту на Москву та інші міста ще не було. Кричать про 100 українських літаків, які випустили понад 130 ракет. Також про роботу ППО пропагандиста повідомили мешканці Строгіно та Красногорська на північному заході Москви. За даними пропагандистів, рух поряд із заводом в Коломні перекрито, на місце прибули машини пожежників та МНС. Джерела стверджують, що пряме попадання по цехах таки було. Пошкоджено дороговартісне обладнання щодо порохового заводу. Місцеві жителі повідомили, що перед вибухом чули звук, схожий на мопеда, дехто навіть бачив БПЛА на власні очі. Росіяни в коментарях уточнили, що горить п'ятий цех заводу, пишуть, що він був найбільшим. І там було багато пороху. Несподівана бавовна завідала до Коломни, також на неї скаржилися мешканці Строгіно та Красногорська. Росії не вистачає систем протиповітряної оборони. Надійно прикриті тільки об'єкти в Москві та навколо неї. Про це розповів військовий експерт Ян Матвієв. Звичайно, досить сильно вони наростали ППО саме на шляху до Москви. І ось сама Москва та навколо Москви все прикрито досить надійно. Але не так давно ми бачили й атаки, скажімо, південні регіони Росії. І там нічого не було прикрито. І дрони долітали, і атакували. Хороший приклад – це аеродром у Майкопі, наприклад. Там так не дуже багато було уражено, але досить точне попадання було якраз в склади з боєприпасами, нехай і не дуже великий. Ну, ось не так давно нафтобаза Феодосії горіла. Важливий нафтопаливний є термінал. Тому я думаю, що систем ППО все ще не вистачає, сказав він. Матвієв розповів, що нещодавно аналітики встановили, що в РФ намагаються відновити старі системи С-300, які відбувається це дуже швидко. А виробляли велику кількість нових систем ППО теж неможливо, тому що просто, що промисловість для цього не підготовлена. Це системи дуже дорогі. На них ніколи не було якогось масового замовлення. Це не танки, не БМП. Їх там сотнями штук, просто вони були не потрібні. Тому і заводів під таке масове виробництво і немає. Їх поступово завжди робили, розраховуючи на те, що ось вони накопичаться, та одні системи знімають інші, а зараз їх просто потрібно дуже багато відразу. І об'єктів на території Росії просто величезна кількість, які треба захистити. Плюс ще треба відправити щось на лінію фронту, тобто там знищуються комплекси ППО. Потрібно їх терміново міняти, тому що якщо там їх не замінити, то наслідки також будуть серйозні. Вже безпосередньо для армій, зазначив військовий експерт. На думку Матвієва, до самого кінця війни, яку Кремль розв'язав проти України, російська армія не зможе прикрити ППО усі свої об'єкти, там буде зосереджувати тільки на окремих пріоритетах. Зрозуміло, у них пріоритети зараз Кримське, Керченське місто, резиденція Путіна, Москва та підльоти до Москви, деякі інфраструктурні об'єкти, але не усі, як ми бачимо, що і склади залишаються без прикриття, і багато нафтобаз залишається, і заводи, і так далі, сказав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!